Мої вітання. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І сьогодні гості нашої студії – представники Державного архіву Миколаївської області. Лариса Леонідівна Левченко, директор Державного архіву Миколаївської області. Олена Дмитрівна Індикова, начальник фінансово-економічного відділу. Марина Олександрівна Мельник, начальник відділу інформації та використання документів. Ганна Іванівна Хозяшева, начальник відділу формування Національного архівного фонду. І Вікторія Вікторівна Нечитайло, головний спеціаліст відділу зберігання. Вітаю вас ще раз. Основна тема також склалася сьогоднішньої розмови буде, наскільки важливою є співпраця між архівними працівниками різних регіонів і в тому числі і різних країн. Адже саме на цьому сьогодні акцентуватимете увагу. Але спочатку скажіть от кількома словами, хоча б Лариса Леонідівна і хто ще дівчат зможе допомогти, в чому основна, в принципі, користь від обміну досвідом між працівниками архівів? Ви знаєте, архівна галузь, мабуть, є така, яка після всього, як відбувається щось в історії, ми зберігаємо джерела історичні. І безумовно, що вони не лежать просто так в наших сховищах, вони використовуються дуже активно, слугують для того, щоб досліджувати історичні події. Це одна сторона цього питання. Інший бік цього питання – це підтвердження конституційних, соціальних прав громадян і взагалі задоволення запитів громадян того, що вони потребують знати або десь доводити якісь свої права або отримати якісь свої пільги. Наші громадяни, вже така наша історія, особливо Миколаївщини, і так була заселена Миколаївщина, що це багатонаціональний край. І у нас міжнародні ці зв'язки пов'язані з різними країнами. Миколаївщина заселялася так, що тут і німці, і євреї, і поляки, і французи, і представники близько 100 національностей проживали і зараз мешкають на території Миколаївської області. Багато хто з них поїхав жити за кордон, багато хто має родичів за кордоном. Багато хто з представників різних національностей зробив свій колосальний внесок в розвиток нашого краю. Тому, зберігаючи ці історичні джерела, безумовно, ми співпрацюємо з інституціями, в тому числі з архівами з різних країн. Це і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і Ізраїль, і ось тепер Республіка Польща. Про Польщу трошки докладніше, все ж таки я хочу почути, це лише обмін інформацією, чи ви так само якісь і приймаєте досвід щодо виконання основних своїх обов'язків? Або матеріально-технічна база, це є чому повчитися. Це і обмін інформацією, це і безпосередній обмін досвідом роботи, тому що це важливо, як які операції в архіві виконуються, адже архів – це не лише отакі історичні дослідження теоретичні, це і практична дуже велика складова, це зберігання документів, а зберігання – це і сховище, це матеріально-технічна база, це відповідне обладнання, яке воно є, це виконання запитів громадян, проведення організації тих же масових заходів, виставок, різних презентацій і так далі, як це роблять за кордоном, нам було цікаво. І це і облік документів в архіві, тобто всі напрями роботи. Так і була побудована наша подорож до Польщі. Ми обрали для цієї подорожі з нашого архіву спеціалістів дуже досвідчених, які працюють понад 10 років, які вже займають відповідні посади. І вони мали працювати зі спеціалістами у польському архіві один день для того, щоб обмінятися досвідом і побачити, як працюють колеги за кордоном за своїм певним напрямом роботи. Але це є і якісь такі домовленості про співробітництво. Ну, наприклад, одним зі здобутків цієї подорожі є те, що... Давайте спочатку все ж таки проілюструємо. А потім по черзі ми маємо відеосюжет наших колег з Польщі безпосередньо, звідти, де були в гостях наші сьогоднішні гості. Будь ласка, відеосюжет і будемо коментувати. Розповідайте, чому, куди саме поїхали і чому саме туди? Ми поїхали до Державного архіву Петракові-Трибунальському, відвідали Петракові-Трибунальський. Це от де якраз сюжет, ви бачите, якраз роботу наших спеціалістів. Зокрема, це наш начальник відділу інформації Марина Мельник і поряд з нею її колега Олекса П'яста, який керує відповідним напрямом роботи в цьому архіві. Це директор Державного архіву Петракова-Трибунальського Томаш
Тимош Метушак. Ми вже могли бачити його тут у Миколаєві. Ми проводили конференцію архіви на службі суспільства і громадян в Чорноморському державному університеті Петра Могили, і він був у нас в архіві. От у нас є зараз з ним така ідея, точніше, обмінятися виставками документів. Ось і ви додалися в кадр, так. Ось і ми говоримо якраз про нашу співпрацю. Вона розвивається з 2014 року. От, і я думаю, що до кінця цього року, можливо, на початку наступного року, ми побачимо тут виставку архівних документів про українців в Польщі, тих документів, які зберігаються в Державному архіві Петеркова-Трибунальського. Це ви бачите сховища Державного архіву Петеркова-Трибунальського. Як зберігаються документи. Для нас дуже важливо були деякі певні технології, як саме це робиться, тому що вони вже засвоїли той передовий досвід, який йде з європейських країн, а для України це дуже важливо. І це є регіональний архів, такого самого приблизно рівня, як і наш. Тому нам було щось в цьому дуже цікаво, як відбуваються такі речі, як фінансування архіву, куди направляються кошти, як ними розпоряджаються, що є пріоритетним в роботі архіву. І я, мабуть, хочу представити більш детальніше своїх колег, хто яким напрямом займався роботи. На жаль, нам не дозволяють тут всю нашу команду представити. Фізично нас було семеро фахівців з Державного архіву Миколаївської області. У нас ще Олена Федорович, начальник організаційного відділу, і Світлана Нагорна, начальник нашої кадрової служби була, які працювали з відповідними спеціалістами з Держархіву Петеркова-Трибунальського. І з нами був наш відомий дослідник Краківської історичної школи з України, так? Тобто це професор Чорноморського державного університету Петра Могили, доктор історичних наук. І водночас він є членом-кореспондентом Польської академії наук, який добре знає польську мову, польську історію, викладає історію України в польських вузах. Це Євген Григорович Сінкевич, якого з нами тут теж немає, тому що він зараз перебуває в Польщі, він викладає в Ягеллонському університеті в Кракові. От, ну, я хочу передати слово своїм колегам, які в них враження і які здобутки винесли вони зі спілкування зі своїми польськими колегами. Будь ласка, Олена Дмитрівна. Так, вона... ще потрошки нічого. Потрохи, да. Да, ну, як сказала Лінгдівна, ми... Кожна з нас працювала по своєму напрямку. Я працювала по фінансово-матеріальному забезпеченню архіву. Мені було цікаво, як функція архіву, як зберігання, використання архівних документів забезпечується матеріальною базою в Польщі. В Польщі так само, як у нас, архіви фінансуються з державного бюджету. На щастя, для них набагато більше фінансується. І левова частка фінансується з державою, з загального фонду, і дуже маленька частка – платні послуги. У нас платні послуги дуже набагато більше займають частину нашого фінансування. Да. Матеріальне забезпечення відповідно в них краще. Видно, що це покращення в них наступило не так давно, бо в них зараз тільки будуються нові будівлі. В них зараз видно нове програмне забезпечення, нова матеріальна база, нові стелажі, про що розкаже Вікторія Вікторівна. Видно, що в них зараз іде процес поновлення матеріальної бази. В них вони виходять на інший матеріальний рівень своєї роботи, що сказується на збереженості цих документів. Фінансування, ви сказали, з державного бюджету, тобто централізоване. Не місцевий бюджет якогось воєводства, а безпосередньо державний. У них трошки інша система взагалі архівної галузі. В них є і місцеві, я так зрозуміла, да, і місцеві є архіви, але вони незначні. А великі архіви, в яких ми перебували, це державні бюджети, які фінансуються з державного бюджету. Так. Дякую. Марина Олександрівна Мельник працювала за напрямом інформація і використання документів. І масова така робота з вченими, з громадськістю. Так, ну, в них також є аналогічні відділи, які працюють
роблять ту ж роботу, що і ми. А можу сказати, що ми були не лише в Петеркові Трубинарському, ми були в Томашому Завецькому, ми були в архіві Ченстохова, ми були у краківських декількох архівах. Звичайно, що ми більш тісно так працювали, обмінювалися досвідом саме в Петеркові-Трубинарському. Там працює 4 співробітники в моєму відділі. В нашому відділі це 8 осіб, вдвоє більше. Угу. От, але ми як адмінтерординиця трохи більше, так? Так, ми втричі все ж таки більше. У нас обсяги більші. Так, там також є і читальні зали. Також є запити соціально-правового характеру, іменові, генеалогія, тематичні запити. Є запити, які виконуються на платній основі, ті, які виконуються безкоштовно. Цікавим є те, що ми запити соціально-правового характеру будь-які, за будь-якими документами, так, але відповідної тематики, ми виконуємо безкоштовно. Тобто наші трудові архіви, в яких зберігаються документи щодо трудового стажу, щодо заробітної плати, ми надаємо всі їх безкоштовно. Але архіви Польщі видають їх за гроші. Угу. Дуже приємно було бачити, звичайно, обладнані читальні зали. В архіві в Ченстохова надзвичайно гарне обладнання виставкове з підсвіткою. Тобто це те, що дозволяє нам показати людям оригінали документів. На сьогодні у нас більшість – це все ж таки документи на нашому вебсайті, теж архіви. У нас один з тих архівів, в якому найбільше, мабуть, так, виставок, онлайнових виставок. Там виставок. Близько вже 5000 документів у нас на сайті є. От. Цікава робота. Робота в нас, в них також робота щодо підготовки і організації участі в конференціях наукових, науково-популярних. Вони також готують доповіді, вони організовують там 2-3 конференції на рік, вони організовують близько 20, вони беруть участь з доповідями. Це наукові роботи. Начальник аналогічного відділу в Петеркові-Трубинарському, він є кандидатом історичних наук. Подарував мені свою монографію, дуже було приємно. От, тому, звичайно, що цікаво. Цікаво, розумієте, люди, які приходять до архіву працювати з оригіналами документів, вони можуть зробити самостійну копію, тому що в них є для цього обладнання, скан-копію можуть зробити самі. От, їм не треба замовляти. Дуже цікавим, дуже велика в них робота, знаєте, з популяризації архіву. Мало того, що вони там так само, як і ми, роблять там виставки онлайнові в тому числі, беруть участь у виступах на телебаченні, на радіо, вони зняли фільм. Їх, до речі, фінансувала, я так розумію, що держава, так за державні кошти. Вона присвячена, цей фільм присвячений, вони зняли його 15-го року. Цей фільм присвячений спротиву польського народу радянській владі от 1945 року, після закінчення Другої світової війни. Акторами в цьому фільмі виступили самі архівісти. От, певна частина з них була представниками радянської влади. То це не документальний, це постановчий фільм. Це постановчий, так, да. Режисер, все дуже, дуже цікаво. В головній ролі директор. В головній ролі він і режисером виступав, Томаш Матушак. О, дуже цікаво було. І вони використовують цей фільм. Щоразу, коли виступають у навчальних закладах, на конференціях, тобто всі-всі, от у них був день НАТО, ми знаємо, що є в Польщі зараз контингент НАТО, і у них була така презентація, от, це в них на сайті є, в них є сторінка на Фейсбуці, здається, так? Так. От, я вже підписалася, тому дивлюся там оновлення. От, тобто в них був такий, вони розгорнули такий, як палатку. От, в них був презентаційний матеріал, вони були знов-таки перевдягнуті в цю форму. Це було дуже цікаво. Я бачила, як люди підходять, дивляться, цікавляться. Для нас же найголовнішим є популяризація архівних документів. Дати людям якнайбільше можливості опрацювати ці документи для того, щоб скласти власне уявлення про те, що відбувалося в нашій історії. Щоб це було менш суб'єктивним. Щоб не казали, що ми переписуємо історію. Дивіться, будь ласка, оригінали документів. Ну, звичайно, було дуже приємно. Я сподіваюся на діалог, на співпрацю, тому що виставки, наш обмін документами і
наша робота буде дуже цікава. Да, я думаю, ти якраз хотіла сказати про виставку, що ми очікуємо цю виставку, вони зараз її готують, теж там вже є відповідне фінансування, і ця виставка буде відкрита в Миколаєві. Ми зможемо побачити період після завершення революційних подій. Дуже багато вояків, які були в українському війську під командуванням Симона Петлюри, вони опинилися на Петраківщині. І там є відповідні документи. І вони зараз виявляють ці документи і готують цю виставку, щоб показати її тут, в Миколаєві. Тому від цього ще буде і така користь, коли ми побачимо це все. І ми готуємо з свого боку виставку про долю поляків, які Миколаївщини, які тут у нас зробили певний внесок в розвиток нашого краю, щоб показати це на Петраківщині. Я хочу представити Ганну Іванівну Хозішеву. Її добре знають в установах, підприємствах, організаціях, оскільки це відділ, який займається формуванням Національного архівного фонду, діловодством, контролем архівної справи в установах. Будь ласка, розкажіть, як ви працювали в аналогічному відділі в Петракові. Наші колеги в Петракові Трибунальському теж дуже опікуються саме на сучасному етапі створення документів і їх збереженості. Тому що від того, що ми сьогодні збережемо і що ми в тих документах принесемо до архіву, майбутні покоління зможуть скласти свою уяву саме про те, як ми сьогодні тут себе поводили, і що ми здобували, і за що ми взагалі боролися. Ну, в аналогічному відділі працює двоє чоловік, і це саме чоловіки. Тому що вони виїжджають на перевірки в райони, в гміни, це буває за 100, за 200 кілометрів від центру, говорять, що не завжди можна добратися, і в них також є певні проблеми з цим, але мені здається, або так, може, це моє суб'єктивне враження, що їм трошечки легше працювати, в них є більше важелів законних на установи, організації, підприємства, в них також не ділять, скажімо так, на форми власності, закон є закон, і всі повинні здавати ті документи, які підлягають зберіганню до Державного архіву. Вони також виходять на перевірки, як і ми, дивляться і обстежують, в яких умовах зберігаються документи, наскільки збільшується їх кількість, якість оформлення тих документів, звертають увагу на представників тих установ, щоб вони вчасно передавали документи. І на сьогодні вони вже починають збирати документи в електронному вигляді, те, про що ми мріємо. У них вже є можливість, вони потрошку, як то кажуть, вчаться, збирають і... Як на мене, це дуже добре, тому що людина отримує можливість віддаленого доступу до документу. Не обов'язково приходити в архів. Можна зайти на сайт архіву або на сайт архівної служби і подивитися ті документи, які тебе цікавлять. І вже лише тоді, коли цей документ треба надати в якусь юридичну установу для того, щоб забезпечити свої права певні, тоді вже звертається офіційно до архіву і беруть той документ в копії з відповідними печатками, штампами, тобто вже все серйозно. А такий свій культурний попит до історії, до суспільства можна було б задовольнити, сидячи вдома на дивані, взявши до рук комп'ютера. В принципі, це те, про що всі ми мріємо, бажаємо. І я сподіваюся, що досвід наших польських колег дасть нам можливість навчитися те зробити швидше, щоб вже наші діти могли тим скористатися. Тому що, в принципі, все, що ми робимо в своєму житті, ми робимо для них, для наступних поколінь. Ну, Вікторія Вікторівна, мабуть, про матеріально-технічну базу ще трошки туди. Так, це відділ зберігання, облік і довідковий апарат. Мене дуже цікавило, як же зберігаються документи в архівах Польщі. І якщо заходиш в архівосховище, наче так, а якщо придивляєшся, то воно трошки і не так. Якщо це прилади вимірювання, то це електронні, де вказується час, вологість там повітря і температура в архівосховищі. Якщо це папки, в яких зберігаються документи, то це, як вони кажуть, безквасові, це безкислотні. Тому що то папка чи коробка, чи тека – це захисний матеріал, який захищає документи. Це дуже важливо для зберігання документів. Дуже цікаві стелажі. Є у них і такі, як у нас, стележі, нерухомі, але ви в сюжеті бачили, це нові такі стележі, вони рухаються, і це дозволяє на дуже маленькій площі сконцентрувати більше кількість документів і унеможливити доступ несанкціонований до них.
Ну, цікаво, мені було цікаво подивитися, який довідковий апарат. То я можу сказати, що до 1999 року у них такий же довідковий апарат. Це на паперовій основі. Це книги обліку надходжень та вибуття документів, це картки фондів. Але з 99 року все це заноситься в загальнодержавні бази ІЗА, ЗОСЯ і СЕЗАМ. Зараз системи, власні, це, ні, це загальнодержавна система, і кожен архів вносить своє, це обробляється, і можливо, вони спільно формуються. Вони це ці спільно бази формуються, всі бази даних, і можливо заходити до них і отримувати інформацію. Взагалі, по системі от стратегії, дирекція архівів Республіки Польща розробила стратегію державних архівів на 2010-2020 роки, то це оцифрування документів, це називається дигіталізація, щоб це була теж загальнодержавна така система оцифрування, щоб документи не брати, а щоб можна було отримувати цифрові копії і неодноразово їх використовувати, роздруковувати і так далі, щоб документи зберігати. Тому моя увага була сконцентрована саме на цьому. У нас залишається 5 хвилин. Ви хотіли показати фотографії? Я хотіла сказати, ви мені перед нашою цією бесідою задали питання, яке це все значення має так, для Миколаїв. Наскільки актуальна така співпраця для нас? Актуально. Ця співпраця, ви знаєте, я взагалі почала з того, що ми, оскільки так склалася вся історія і люди зацікавлені в тому, щоб отримувати певну інформацію з архівів, як з наших українських архівів, так і за кордоном наших, дуже багато людей звертається. І це не тільки дослідники, так, які досліджують історію України чи Польщі, відповідно, в наших архівах або в Польщі. Зараз дуже великий попит є саме населення, звичайних людей, які або відновлюють своє польське коріння, але це ми зараз завжди, якщо архів, то вспливає відразу ідея досліджувати свій родовід. На сьогоднішній день це є більш практичні речі, тобто це отримання карти поляка, можливість навчання в Польщі, польських вузах і так далі. Тобто можливість десь поїхати за кордон на роботу. Світ стає глобальним. Не тому, що хтось хоче щось заробити там, краще жити. Світ просто стає глобальним. І від цих процесів глобалізації піти нікуди неможливо. Люди втягуються в це все, співпрацюють. Мабуть, це прекрасно, на мій погляд. Оце взаємовпливи культуру, знайомства з іншими людьми десь. Чому ні? А чому не працювати за кордоном? Особливо багато молодих людей. І в цьому плані така співпраця архівних установ дуже має велике значення. Деякі документи зберігаються. Як найкращим чином надати людині цю допомогу, щоб підтвердити те її польське походження, єврейське, німецьке і так далі. Для того, щоб людина відповідно могла скористатися тими пільгами, які надає інша країна в навчанні або ще в будь-якому напрямі. Так? Ну а що стосується історичних досліджень, я вам скажу, що от на сьогодні за домовленістю з тим же архівом Петракова-Трибунальського, я особисто готувала статтю про ті документи про поляків, які мешкали на Миколаївщині, починаючи з кінця 18 століття до 2013 року, які документи має наш архів і які інформаційні можливості нашого архіву. Я вам скажу, це у нас немає таких компактних фондів, щоб це чітко було про польські організації на Миколаївщині. Ці документи розсіяні по всіх фондах, які є, але їх доволі багато. І, мабуть, один з таких найбільших комплексів документів – це справи фонду 58-59 про репресованих, про долю польських поляків, які зазнали репресій за часів сталінських, за часів великого терору. І я сьогодні навіть взяла справу з собою, бо я писала про цю в цій статті, про цю людину. Я хочу показати фотографії. Оце останній ксьонц, нижче, так, треба показати, нашого Миколаївського римсько-католицького собору Святого Іосифа. Це Зиско Християн Леонтійович.
Бачите, дуже така цікава людина. Він ще цікавий тим, що він намагався цю співпрацю розвивати між церквами, між православною і католицькою церквою ще у 20-ті роки. Репресований, арештований він був уже 34-го року, був заарештований. Він мав таку недільну школу, створив. Це, бачите, це фотографія біля нашого Миколаївського собору, біля стін собору. Ви бачите дітей з тієї недільної школи, він у центрі сидить, які там навчалися того часу. От. І я хочу сказати, що ці всі дослідження, розкриття цієї історії, спільних зв'язків між нашими народами, це скріплює нашу дружбу між країнами, наші гарні стосунки між народами. І от скажіть, що від цього не буде користі. Від цього завжди буде користь, розвиток. У нас залишається півхвилинки, нам ще треба назвати телефони, за якими до вас можуть звертатися наші глядачі. Так, я їх назву, і якщо зможемо, покажемо. Хто цікавиться запитами громадян, які цікавляться цією темою, саме конкретно щодо польського походження, будь ласка, в нас працює стіл довідок. Його номер телефону 37-44-55, і також можна звернутися до приймальні архіву, це 37-00-65, щоб проконсультуватися. А тих, кого цікавить робота нашого архіву, саме юридичні особи, будь ласка, відділ Ганни Іванівни, 37-00-64. Я вам дуже дякую. Наступного разу, можливо, зустрінемось або перед поїздкою, або після, або до нас в гості. А я наступного разу планую, що поляки, так, мрію, що поляки, наші польські колеги приїдуть до архіву з виставкою, тоді ми будемо мати можливість поспілкуватися. Будемо чекати. Дякую усім вам, дівчата, за цю зустріч. Всього найкращого. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.